Олімпійська збірна. На європейських іграх 2019 найсильнішими стали боксери Олександр Хижняк та Віктор Вихрест, легкоатлетка Ольга Ляхова, байдарочниця Людмила Кукліновська та греко-римський борець Жан Белинюк, який від початку року представляє Полтавщину. Полтавець Дмитро Різник – чемпіон світу з футболу. Хлопець грає за Ворсклу, а в складі національної збірної на світових змаганнях серед команд U20 отримав золото. Поки дійде, що ти чемпіон світу, це взагалі щось нереальне. Емоцій не було, просто бігали з кубками, розуміли. Просто найкращий у світі. Паралімпійський спорт. На чемпіонаті світу з параканое спортсмени з Полтавщини вибороли золоті медалі. Це Микола Федоренко з Горішніх Плавнів та Сергій Ємельянов із Кременчука. Перша в історії національна збірна з голболу, де грають тільки полтавці, стала медалістом Європи і отримала ліцензію на Паралімпіаду. Плавець Ярослав Денисенко здобув золото і рекорд чемпіонату світу. Загалом полтавці у складі паралімпійської збірної з плавання здобули 13 медалей. Дефлімпійці. Золото зимової дефлімпіади завоювала спортсменка із Миргорода Наталія Мироненко. Вона виступала в командних шахах. Дефлімпійська збірна з футболу під керівництвом полтавця Олександра Верещаки виграла чемпіонат Європи і вийшла на чемпіонат світу. Перша в історії національна команда із карате стала найкращою в Європі. Збірна майже цілком складається із полтавців, тренує її земляк Микола Богодистий. Дуже пишаюся, вони молодці. На цей раз ми стали першими. Так що команда відпрацювала на всі 1000%. Неолімпійські види спорту. Представники пауерліфтингу з Полтави отримали своє золото. Анатолій Новописьмений здобув головну нагороду Європи, Дар'я Бражник – світу. Полтавець Олег Федорко двічі за рік ставив рекорди світу зі стрибків у висоту. Перший рекорд поставив у віковій категорії 60+, а наприкінці року, коли йому виповнилося 65, подолав позначку 170 сантиметрів. Суперників, може, і не скромно так говорити, але окрім себе я не бачу. Працюю над собою, нові горизонти, нові перемоги чекають на мене. Юлія Логвиненко, новини на Суспільному, Полтава.